Ціни вгору. Експерти прогнозують цього року дефіцит одного із найпопулярніших продуктів у раціоні українців – картоплі. Чому і яка ситуація з іншою городиною, з'ясувала Жанна Дучак. 3, 4, 5. Все, більше нема. Десь, колись було 8-9 великих, то нічого нема. О, бачите. На своєму городі 6 кущів Анна Федорівна ледве накопала кілограм картоплі. Каже, такого поганого врожаю, як цьогоріч, ще не було. Бульбинки або дрібні, або гнилі. Не вродила й інша городина. Бурак не вродив, нічого не вродив. Бачите, це в мене такий бурак був, що я людям роздавала, а морква. Боже, ось де був морква. То я мала 12 відер моркви, а такої великої. Купляти будемо, а як що робити? Колись роздавала людям, а тепер купляти буду. Низька урожайність картоплі і у сусідки Анни. Городину жінка садила двічі, бо перший врожай змила вода. Врожаю картоплі зовсім нема. Картоплі так 2-3 оці. Ми садили його 6 червня після води. Та взагалі нема картоплі. Не вродила картопля практично по всій Україні, кажуть експерти. Особливо в західних та північних регіонах. Тут врожай, в порівнянні з минулим роком, впав більше як вдвічі. Хоча самі сільгоспробники кажуть, насправді ситуація ще гірша. Викопала ранну бараболю дочка, то 6 мішків вибрала. А так могла і 40 вибирати. Сильно мала врожай. Торік внучка 80, з одного городу мішків, а цей рік нема. Головною причиною такої неврожайності називають несприятливі погодні умови. Врожаю немає чого. Через те, що дощі заливали, а потім посухало, і воно щепило, ґрунт твердий, неможливо навіть добути її з тої землі. Та окрім погодних умов, експерти вказують іще на ряд чинників. Зокрема, за їхніми словами, наші фермери не в змозі купувати дорогі добрива і посівний матеріал. Фірми, які стоять хорошо на ногах, вони раніше отримували насінний матеріал з Західної Європи. А декілька років назад на Західній Європі ціна насінневої картоплі піднялася до 1 євро. Це для наших фермерів дуже висока ціна. Я вже знаю, що дехто не купляв в цьому році насінну картоплю в Германії, в Голландії. Тому слід очікувати, що вже восени картопля суттєво зросте в ціні. Прогнозувати можна здорожчання картоплі вересень, жовтень до відповідного періоду минулого року більше як на 100%. Якщо картоплю в середньому 6-7 гривень, множте на 2. Утім, на ринках Івано-Франківська картопля вже нині б'є цінові рекорди. За кілограм тут просять від 18 до 23 гривень. 15 продаю. Люди всі по 18. Торік було дешево, по 5 було. Як вам ціни? Зачекайте, не знімаю. Посмічні. Як вам ціни? От так, вище криші. У мене нормально дорого, по 15. Дорого. Хоча, кажуть експерти, є й хороші новини. Ціни на чимало овочів, серед яких морква, буряк, цибуля, восени будуть навіть трохи нижчі, ніж торік. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.